Тим часом у зоні АТО сьогодні дещо вщухло, обстрілів поменшало. Від початку доби бойовики відкривали вогонь 7 разів. Загиблих немає, але двоє вояків отримали поранення. Це сталося на Донецькому напрямку. У свою чергу місія ОБСЄ заявляє, що не може моніторити ділянки розведення. Чому? Запитаємо Ігоря Левенка, він наживо з нами. Ігоре, вітаю. Ти побував у місці, де мали бути представники ОБСЄ. Що ти там побачив, але для початку, як загалом минула доба на фронті? Добрий вечір, Олю. Сьогодні на фронті було відносно спокійно. У штабі АТО за день нарахували лише 7 обстрілів, позаяк протягом минулої доби їх було 15. І наслідки одного з таких обстрілів ми сьогодні бачили. Побували неподалік селища Богданівки, це Маріупольський напрямок. І от незважаючи на те, що поблизу цього селища розташований спостережний пункт місії ОБСЄ, загарбники там повсякчас застосовують зброю проти українських армійців, б'ють навіть із артилерії. Вчора ввечері навіть був обстріляний наш спостережений пост в місті, де раніше відводилися наші війська. Вогонь вівся зі стрілецької зброї, з кулемета, також з підствольних гранатометів. В цілому на Маріупольському напрямку, який останніми тижнями був найгарячішим, минулої доби в штабі АТО зафіксували всього 4 обстріли. Кількість ворожих обстрілів на фронті різко знизилася. Перш за все це стосується Маріупольського напрямку. Різниця майже в 5 разів. Втім, це не дає підстав для великого оптимізму, адже, як і раніше, противник застосовує важке озброєння. Від самого ранку бойовики піддали Красногорівку потужному обстрілу з танка та міномета. Летіли міни і у бік Водяного, а у Новотроїцькому позиції наших військових поціляли снайпери. На Донецькому напрямку бойові дії точилися в Луганському, Зайцевому та Авдіївці. А на Луганському терористи атакували наші позиції в Трьохізбенці. Утім, за даними штабу АТО, після 20-хвилинного бою вороги тікали, кидаючи зброю. І повертаючись до нашої поїздки у Богданівку, саме поблизу цього села на Донеччині, як ніде, представники ОБСЄ мають фіксувати порушення мінських угод, бо там навіть є спостережний пункт їхньої місії. Його ми сьогодні відвідали, втім, жодної живої душі ми там не знайшли. Солдати ж нам розповіли, що представники місії ОБСЄ вже кілька діб там у Богданівці не з'являються, а у цей час ворог поливає вогнем позиції українських армійців та мирне селище. Далі про це я прошу подивитися вже у моєму матеріалі. Може там дехто заховався? Може ми когось тут не помітили? Це спостережний пункт місії ОБСЄ, розташований неподалік Богданівки. На облаштування цих укріплень витратили кубометри деревини й тони бетону. Втім, усередині порожньо. Як ви самі можете бачити, тут одне листя. Якогось знаку про те, що тут хтось веде спостереження, навіть і не було. Звідси ОБСЄвці мали б спостерігати, чи дотримують на цій ділянці фронту мінських угод. Та востаннє представників місії українські солдати бачили тут 3 дні тому. Хлопці кажуть, спостерігачі з'явилися, годинку повитріщалися для годиця та й забралися звідси. Це ж ніби та ділянка, де взагалі не має бути ніяких обстрілів, так? Так, взагалі проходила лінія розмежування тут зробили, де відводили сили наші від прямого зіткнення з противником для того забезпечення якогось миру тут. Та армійці розповідають, мир тут так і не настав. Ворожих обстрілів побільшало, а надто цими днями, коли тут нема спостерігачів ОБСЄ. Так, як вони поїхали, так і прийшли обстріли. А позаминулої ночі бойовики вдарили навіть з великокаліберної артилерії. Снаряди розірвалися в полі на околиці Богданівки. На щастя, ніхто не постраждав. Судячи з цього, це міномет калібру 120 мм. А ще солдати розповідають, почастішали напади диверсантів. Учора вночі бій із ворожою ДРГ тривав кілька годин. Часов 9-8 вечора почалась на 12 часов стрілкотня. Ну, ми ждали до останнього, там час-два, йшли, поки в нашу сторону почали летіти снаряди, пару вогів в нашу сторону. Ну, ми що, будемо ждати. Ми відповідь дали, ну, буквально, може, час, друг друга поперестрілювалися.
Сьогодні ж у день на передовій поблизу Богданівки було більш-менш спокійно. Армійці за допомогою ось такого далекоміру спостерігали за супротивником. Те, що бачать на тому боці, їх геть не тішить. Якщо дивитися за перекатом з іншої позиції, там видно, як на той стороні ріки техніка є. Гусенична 100% є. Є колесна. Техніки немало. Свою ж танки та гармати українські збройні сили відвели відповідно до Мінських угод. На передовій лишили хіба що БМП, а під Богданівкою ще й самі відійшли на кілометр. Це повод для кого його відвести. Як би вона стояла, пускай стоїть, нікого не трогає. Якщо ми відводимо, а ті на місці стоять. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.